У Рівному водію мотоцикла відірвало ногу. Сталося це у результаті ДТП. Вночі на перехресті вулиць Костромська-Пухова водій мотоцикла «Ямаха», житель Рівненського району, допустив виїзд транспортного засобу за межі проїжджої частини дороги на територію АЗС, після чого мотоцикл впав. Водій отримав різноманітні ушкодження, у тому числі травматичну ампутацію правої гомілки. Госпіталізований у травматологічне відділення Рівненської обласної лікарні. Пасажир мотоцикла з переломом руки та тазу також перебуває у лікарні. До медичного закладу потрапили і два пішоходи. Двох рівнянок, одні з яких 17, а інші 18 років, збив на вулиці Соборній водій автомобіля БМВ. За кермом перебував 26-річний житель Рівного. Ця автопригода сталася о 5-й ранку 23 червня. За яких обставин відбувся наїзд, поки невідомо. Дві дівчини з різноманітними травмами наразі перебувають у травматологічному відділенні Рівненської центральної міської лікарні.